Це проект, який ми реалізовували за підтримки програми розвитку ООН і уряду Швеції разом з Донецькою міською радою. Під час коронавірусу найбільшу впливу зазнала якраз система освіти. Деякі предмети, які особливо такі практичні, їх дуже важко викладати в онлайн-форматі. Цей музей – партнерський проект. Партнерство дозволяє швидше реалізувати проект. І це об'єднання ресурсів. Всі сьогодні інвестиції, які спрямовані в дітей, в наше майбутнє, вони для нас завжди цікаві. І нам надзвичайно приємно, що ми втілили цей проект життя, і саме головне те, що він працює. Тому що сьогодні не тільки дітки нашої громади можуть підвищувати свій рівень, але і внутрішньо переміщені особи. Для них це надзвичайно також цікаво. Мета цього проєкту – непомітно для дітей ознайомити їх з наукою, привити їм любов до науки. Наші експонати – це не тільки емоційний відпочинок кожної дитини, але й пізнання науки, не розуміючи того. Саме такі музеї дають змогу дітям, таким як я, підліткам, визначитися своєю майбутньою професією. Це новий підхід, це така сучасна освіта. Вона стала дуже актуальна не тільки під час впровадження карантинних заходів внаслідок коронавірусу, але й воєнний час. Запит великий, потреба велика, тому що дійсно таке змістовне і дозвілля, і пізнання, і освітня сфера, вони дуже актуальні. Ми дійсно бачимо перспективність реалізації такого проєкту, але, наприклад, в сфері агрокомпетенцій. Плануємо продовжити роботу в музеї, хочемо докупити ще інші цікаві експонати та зробити так, щоб наука дійсно стала цікавою нашим відвідувачам.